добровольна група «Махнулі ТВ» зараз знаходиться на проспекті Романа Шухевича. Тут у напрямку Троєщини сталася достатньо серйозна автопригода, достатньо серйозні пошкодження в автомобілях. Ось це ви бачите, автомобіль «Лада Калина». В нього повністю зім'ята задня частина, також побитий передня частина в автомобіля «Тойоти». Ми вже поспілкувалися з учасниками дорожньо-транспортного пригоди. Ось нарешті під'їхала поліція. Дізналися, що кермувальник автомобіля «Тойоти» поспішав до дівчини у лікарню. Ймовірно, він їхав на великій швидкості, тому що з огляду на потрощений транспорт це саме так. Водія зараз «Тойоти» немає на місці, він викликав таксі та все ж таки поїхав до лікарні. Залишилась тут лише пасажирка, його мама і водій «Лади». На щастя, не дивлячись на серйозні пошкодження, обійшлось без травмованих. Кермувальник «Лади» був пристебнутий, але ось від потужного удару його автомобіль розвернуло та відкинуло у відбійник. Задня частина, як я вже говорила, як ви бачите, в принципі, вщент зім'ята. Аварія зайняла дві смуги руху, тому вже утворився чималий затор у напрямку Троєщини. Вже на місці під'їхали поліцейські, які вже, власне, і будуть з'ясовувати всі обставини цієї автопригоди. Як я вже говорила, кермувальника «Тойоти» на місці немає. Його мама, яка була пасажиркою, розповіла, що її син поїхав на таксі до лікарні, тому що начебто і вони поспішали, бо в нього дівчина була в лікарні. Ми залишаємося на місці, тут працює наш оператор. Більш детальніше ви зможете побачити о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація у публікаціях нашої сторінки на телеграм-каналі, також на інстаграм-сторіночці. Ще раз вам показую, наскільки пошкодження в іншої автівки. Це білий автомобіль Toyota нас догнав попутню автівку ось цього червоного кольору. Це «Лада Калина». Протаранив його в задню частину. Від цього сильного удару автомобіль розвернуло в протилежний бік руху і відкинуло прямісінько у відбійник. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місце вже під'їхала поліція, котра, власне, і буде з'ясовувати всі обставини.